З рахунком 1-0 завершилася гра футбольного клубу «Нива Тернопіль» з великогаївським «Агроном». У першому таймі команди не забивали. У другій половині гри гол у ворота «Агрону» забив гравець «Ниви» Богдан Козак. Це перша гра команди з Тернополя під час тренувальних зборів, які розпочалися тиждень тому, розповів воротар «Ниви» Максим Механів. Після тривалої паузи, я рахую, що сьогодні ми досить непогано зіграли гру. Добре, що виграли. Це перша наша перемога, можна сказати, після того, як ми зібралися. Ну, класна атмосфера, багато людей. Ми граємо кожен матч на перемогу тільки. Сезон покаже. Великогаївський «Агрон» влітку вже провів декілька контрольних матчів. Переважно із аматорськими командами, розповів капітан команди Руслан Мазур. Сьогодні в першу чергу задача була отримати досвід всім і практику, і тим більше ми готуємося до сезону набрати форму. Тому в загальному результат не дуже мав таке значення. Ну, звичайно, було багато людей, хотілося показати хороший результат. До цієї гри чинний чемпіон Тернопільської області серед аматорів Великогаївський «Агрон» готувався під керівництвом нового тренера, дворазового володаря Кубка Казахстану Олега Тимця. Як тиждень прийняв команду, в мене задача подивитися людей, в якому стані фізичному, соціальному іграки. Поки що всі лишили ті, що були до війни, поки що суттєво нічого не змінилося. Три рази тренування в тиждень на другій ще буде одна гра і стартуємо в чемпіонаті області. Зараз з Нивою тренуються потенційні новачки команди, розповів головний тренер команди Андрій Купцов. За його словами, цей матч провели експериментальним складом. Я задоволений грою, хлопцями, як вони виконували завдання, які в них було. Єдине, що фізичний стан ще в нас не такий, як треба для початку чемпіонату. Ми будемо намагатися ще працювати, дуже багато буде роботи. Ми тільки як тиждень зібралися і зіграли першу гру за 5 місяців. Процес йде тренувальний, тому що і ще багато буде ігор у нас, так що ми готуємося. Під час матчу жителі Великогаївської громади збирали кошти для допомоги ЗСУ. Організували ярмарок, аукціон та лотерею. Дуже багато в нас таких жертовних людей, дуже багато ми волонтеримо всі разом, 15 сіл нашої Великогаївської громади, і кожен хоче долучитися, хто чим може потрошечки. І от виникла така ідея ярмарку, благодійного ярмарку. Ми хто що міг приготувати, які хто любить страви, власне, домашнє, приготовлене своїми руками. Це не куповане в магазині, люди готували всі самі і всі зносили сюди. І всі ці гроші ми збираємо на потреби повністю з цілих з кожного села і будемо відправляти на ЗСУ. Повністю все буде оприлюднено, буде опубліковано на сайті громади, Фейсбуці, щоб люди знали, звичайно, бо всі докладалися і хочуть знати результати. Також під час матчу відбувся збір грошей для ЗСУ. В результаті зібрали 185 тисяч гривень, розповіла Людмила Кохман. Тарас Бурак, Оксана Максимлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.